знаю, чому не сприймаю для себе цей фільм як... Тема непроста, звісно, я з цим погоджуюсь, і оця вся історія оцих табірних реалій, це звичайно, ну, скажімо так, непросто. Але тим не менше, такий акторський досвід для мене це був колосальний і фантастичний, в першу чергу через те, що довкола була мега професійна команда, і це там відчувалося від, починаючи від режисера, оператора, освітлювачів, звук, грим, декоратори, костюмери. Тобто, коли ти відчуваєш, що величезна команда працює на щось одне спільне, я зараз собі навіть згадав оце, щоб ви собі розуміли, в масштабах одна з нічних зйомок була в нас, коли ми, власне, знімали сцени екшену «Втечі», і конкретно йшлося про мої якісь там крупні плани під час втечі. Одна ціла нічна зміна, було тільки так, що, я не знаю, на майданчику, напевно, чоловік там біля 100, це суто технічні, операторська, освітлювальська, каскадерська група. Ну, розумієте, всі оці учасники команди, я, мій дублер-каскадер, фактично з акторів це все. І ти, ну, коли ти розумієш, що така величезна махіна, і вона дуже якось так доладно працює з тобою на одне, ну, тобто, у вас одне завдання, ну, ти себе чуєш якось комфортно, безпечно. Не просто часами, звичайно, втрафляти в потрібну, здавалось би, емоційну канву. Часами мені було дуже непросто, наприклад, навіть погоджуватися з тим, що от, постійно про це наголошувалось. Це герой, який залишається чи не єдиний в цій історії без змін. Фактично він яким приходить, таким і йде. Якщо в інших героїв є якби їхня історія їхньої переміни, генезису, скажімо так, якихось перипетій, то в «Червоного» воно досить такі все, як сказати, десь на схожих нотах. Тому, можливо, це мені було як актору, скоріше навіть як актору, не просто приймати. Хотілося все-таки більше розмаїття, але тим не менше, ну, от, була така історія, було таке завдання, тому отак. Як так трапилось, що головна роль дісталася на вам? Трапилось дуже просто, і я це повторюю постійно і не припиняю повторювати. Насправді секрет тільки в тому, що почну з кінця, що треба, аби кожен з нас на своєму місці добре робив свою справу. Що я маю на увазі? Зараз, наприклад, дуже довгий час, наприклад, була історія того, що коли знімалося кіно, поки не почалася війна, основні ролі виконували переважно там російські актори, визнані, українці були десь там на другому плані. Потім, коли почалася незалежність, коли розпочалася війна, ситуація трохи змінилась, але тим не менше багато кастинг-агентств, багато кастинг-директорів все рівно притримувалися своєї, ну, ніби звичної схеми. Є там вже прийнятий пул акторів, певні актори, які між собою тасуються, і вони, як правило, йдуть на головні ролі. А особливо, перепрошую, заморочуватись десь, їздити по цілій Україні, проводити кастинги, шукати якихось невідомих акторів. Для чого? Ну, типу, і так добре. Алла Самойленко, кастинг-директор цього проєкту, їй все-таки, тобто я вже з нею не вперше, як сказати, маю честь працювати, і вона з тих людей, який, власне, залежить на тому, щоб, ну, от, якісно зробити. Вона бачить сценарій, вона собі, тобто в спільній роботі з режисером якось проговорює, уявляє персонажа, і вона починає роботу. Вона починає спочатку сама шукати, копати, їздити, якщо потрібно, робить це з режисером. Відбулося для, от кажу, актори з 7 міст України. Тобто кастинги проходили там в багатьох містах, це були масштабні кастинги, кількаденні. І я навіть не знаю, скільки вони тоді акторів передивились.
Дивіться, на сьогоднішній день, я так розумію, роль Данила Червоного для вас є, ну, в вашому житті є головною наразі. Зараз, коли ви дивитеся вже готовий фільм, готовий продукт, наскільки ви задоволені своєю роботою, чи, можливо, є якісь от такі зауваження, які знаєте, думаєте, о, треба було зіграти у цей момент по-іншому? Я вам чесно скажу, це в нас сьогодні, нагадайте, яке на сьогодні число? 13. 10, 11, 12, 13. Я вже в четверте, от буквально за ці дні, дивлюся фільм. Я ще, по-перше, я ще досі не можу до себе звикнути. Я, напевно, ніколи до себе не звикну на екрані, до свого голосу, до своєї гри. Я, в принципі, не пригадую, що в мене там, чи в роботі на сцені, чи в роботі кіношній були такі моменти, щоб я подивився і сказав, о, оце точно, я нічого не змінив. Я мало коли є дійсно і по великому рахунку задоволений собою. Я завжди, ну, якось є внутрішнє бажання, десь отак. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи зі страхом зупинитися і вдовольнитися за собою і тим самим, ну, закостеніти в якихось, не знаю, формах, в якихось образах. Не знаю, з чим це пов'язано, але наразі в мене от такий момент є, і от кажу, вкотре дивлюся фільм, і вкотре майже от всі, особливо всі свої моменти програю, і все рівно я якби собі уявляю, як би я це по-інакшому зробив. Я не можу сказати, було б це краще, це гірше чи гірше. Я взагалі досить, до речі, як на мене, кіно, театр, мистецтво, це є речі досить суб'єктивними. Комусь здається, що це там вау, а хтось тобі скаже, що це нічого не варте. Воно так є. Воно насправді так є. Я навіть деколи шкодую і в полеміку вступаю зі своїми колегами-акторами, кажу, от цирковим артистам простіше, наприклад. Вони зробили якісь там, не знаю, вправу, фокус, якусь атракцію, трюк, тобто і в них є показник. Або вони це виконали, або вони це не виконали. В акторській грі тут насправді трошки все складніше, не простіше, скажімо так. Добре, розкажіть декілька слів про плани на найближче майбутнє. Що плануєте? Можливо, вже десь задіяні в якихось зйомках? І взагалі, що мрієте в сфері кіно? Про що мрієте? Про яку роль мрієте? Почну з кінця. Мрію, в першу чергу, мрію. Мрію сам зніматися, так егоїстично. Мрію сам зніматися, але насправді теж мрію. От я працюю в театрі, працюю з своїми акторами, партнерами. Та? І мрію, щоб вони знімалися, щоб українського кіно було багато, бо є для мене, наприклад, одна дуже проста і прагматична істина. Коли актор знімається в кіно, це не є тільки там якась медійність, це не є тільки там слава і можливість заробити, та для мене в першу чергу, і це дійсно так, це я навіть не знаю, це не назвеш як просто відточенням свого матеріалу. Коли я після зйомок повертаюся в театр, мені здається, що я можу в ці моменти в десятеро більше робити на театральному майданчику. От, ну, є кіно, воно дає якийсь такий, таку поживу внутрішню, таке якесь внутрішнє енергетичне натхнення. Тому мені, в першу чергу, моя мрія, щоб наше українське кіно, воно якось тільки примножувалось, рухалось, і щоб ми потроху насправді обростали, як це назвати, іменами, особистостями, брендами. Бо там, наприклад, в Голлівуді це так особливо є, та? Навіть в європейському кінематографі є купа там впізнаваних акторів, які вже є фактично, ну, тобто, особистостями, брендами. Потрібно, щоб і в нас, в Україні, це поле просто, ну, якби, формувалося, так? Щодо планів, ну, от Заза сказав, для мене це теж, ну, як несподіванкою. Я чекав, коли вони скажуть, власне, про плани, коли це почнеться, запуститься цей проект «Червоний без лінії фронту», бо я вже швидше знав, я чекав на результати пітчингу і фактично одним з перших дізнався про них.
про те, що фільм «Червоний» з одним з найвищих балів пройшов пітчинг Держкіно, отримав підтримку. Ось тепер хочеться, якось я розумію, що це буде вже, принаймні для мого персонажа, не така досить прямолінійна історія. Фактично, там вже доведеться трошки по-інакшому докластися, оскільки треба буде, ну, якось пройти оцей шлях від студента до героя зі всіма, якби, змінами, перипетіями. От, решта – робота в театрі, гастролі, цікаві проекти, які з'являються, які, завжди я кажу, тільки ти починаєш от десь трошки рухатися, з'являється, кажу, кіно, якось внутрішньо ти провокуєш цю енергію і мені здається, чи саме навіть прикликаєш своє життя щось хороше. Добре, останнє питання, буквально декілька слів. Враження від Трускавця, від показу, який відбувся зараз в Трускавці. Мене, я так здалека почну, в мене, в принципі, дуже такі якісь позитивні і теплі враження від цих кілька днів, кількаденного промотуру. Та, вчора в нас, наприклад, був дуже фантастичний день у Франківську. Тобто кожне місто по-своєму особливо приймало. Наприклад, Франківськ для мене був особливим, тому що в мене там дуже багато друзів. Ну і якась така певна відповідальність, не знаю, навіть певна піджатість була. Думаю, ну от цікаво, як приймуть, бо я ж чекав. Ну, це такі друзі, від яких завжди можна, якби, почути, ну, таку, я сподіваюся, об'єктивну їхню думку про те, ж, ну, тобто, як їм здається, вдалося, не вдалося. Сьогодні в Трускавці мені страшенно сподобалось, і в першу чергу ми якось так поки їхали, коли ми дізналися, що це в величезному залі, і ми розуміємо, що зараз наразі не так багато реклами відбувається, та? І я думаю, ну, заповниться зал, не заповниться, заповниться, не заповниться. І коли ти розумієш, наскільки от приходиш сюди, втрапляєш в цю атмосферу, в цю ситуацію, такого якогось певного ажіотажу довкола цього, і на душі просто як єлеєм, так, ой, клас, ой, клас. Насправді, фантастична публіка і керівник кінотеатру просто, як це все доладно зробити і зорганізувати, і тільки найприємніші враження.